вас на українській телемережі «Контакт». Я, Істина Лавкович, ваша ведуча, тішуся, що проведу з вами наступну годину. Дві неділі тому в Торонті місцеві жіночі церковні організації влаштували велике свято для довголітньої діячки нашої громади Дар'ї Темник з приводу її 100-ліття. Я розкажу вам про елегантну імпрезу, яку Шевченківська фундація влаштувала, щоб заохочувати канадських письменників писати на українські мотиви. В сегменті «Очима культури» доктор Марко Робертстех розповість про українського Пікаса, маловідомого маляра Олександра Богомазова. А як звичайно, Рон Кахут розважить вас у своїй сторінці «Stay Ukrainian, my friends», побуваючи на святі посадження 100 дерев з приводу століття пласту. Косив батько, косив я, та й викосив солов'я. Соловей у саду, тьох та тьох, канареєчка. Роман косить, Ганка в'яже, Катерина загріба. Роман воли напуває, Ганна воду витяга. Ой, мама, люблю гриця, гриць на конику вертиться, грицю шапка до лиця, люблю гриця молодця. Посилала мене мати до криниці воду брати. Соловей у саду тьох та тьох, канареєчка. Роман косить, Ганка в'яже, Катерина загріба. Роман воли напуває, Ганна воду витяга. Ой, мама, люблю гриця, гриць на конику вертиться, грицю шапка до лиця, люблю гриця молодця. Зустрілася з Іванком, та й простояла до ранку. Соловей у саду тьох та тьох, канареєчка. Роман косить, Ганка в'яже, Катерина загріба. Роман воли напуває, Ганна воду витяга. Ой, мама, люблю гриця, гриць на конику вертиться, грицю шапка до лиця, люблю гриця молодця. Взяв на гайку, не стояла, щоб до